Добровільно-примусове об'єднання на Одещині влада обласного центру хоче приєднати до міста кілька десятків прилеглих сіл та селищ. А думку місцевих жителів ніхто не поцікавився. Чим це може обернутися, з'ясували наші кореспонденти. Приєднати прилеглі населені пункти. Загалом їх 26. Одеса прагне вже багато років через високу щільність населення у місті. Селяни завжди виступали проти цього, але на початку грудня був ухвалений закон, за яким відповідні рішення відтепер прийматимуть не громади, а Кабмін. Отже, одеська мерія закликає уряд до примусових дій. Убрана фактически добровольность при объединении, и кабинет министров фактически своим решением будет принимать решение, как будет выглядеть, какое будет территориальное устройство. Для приміських сіл це передусім означає втрату самостійності. Вони не зможуть розпоряджатися своїми бюджетами, як раніше, адже за них це робитиме великий брат в образі міськради. Але найбільше селян дратує те, що ніхто навіть не поцікавився, що власне вони думають із цього приводу. Люди ни о чем не спрашивали, мы возмущены по этому поводу, конечно. Мы хотели бы принять в этом участие, чтобы услышали наш голос. Получается, нас ставят перед фактом. Ще категоричніше налаштовані жителі вже сформованих поблизу Одеси ОТГ. Мовляв, наразі об'єднані громади самодостатні. Хочуть самостійно розвиватися згідно з отриманими повноваженнями та перспективами. Тим більше, що наша проблематика не співпадає з містом Одесою, бо в них міські території, а в нас сільські території. Ми хочемо бачити своє село саме в такому вигляді, а не висотки по 25-27 поверхів і так далі. Плани одеської мерії розкритикували і в опозиційній платформі «За життя». Депутати облради вважають, якщо села приєднаються до міста, їх очікує доля так званих депресивних районів околиці. Крім того, для їхніх жителів можуть зрости комунальні тарифи. Окраины города финансируются в последнюю очередь. Это практика украинских городов. То есть, если сегодня люди через своих депутатов поселковых, они распределяют бюджет, тратят его на какую-то инфраструктуру, на социальные объекты, на школы, на детские садики, то сейчас эти деньги идут в город. И самое главное, на протяжении 4 лет велись переговоры и уговоры, чтобы эти громады добровольно присоединились к городу. И ни к чему не привели. Это свидетельствует о том, что люди против того, чтобы присоединяться. А теперь получается, что 4 года уговаривали, не смогли по-хорошему, и сейчас хотят сделать по-плохому. Опозиціонери кажуть, є навіть загроза, що кулуарно мерія вже домовилася з Кабміном про таке приєднання. І зараз триває лише технічне узгодження питання. Знову ж таки, за спинами у людей. Це абсолютна дикость, тому що і очередне нарушення Конституції, тому що в статті 140 сказано, що об'єднання і присоєднання тільки по согласию і тільки по ініціативі граждан, проживаючих на даній території. В першу чергу, потрібно узнати мнення людей, потрібно провести там определенные мини-референдумы или узнать мнение громады, узнать мнение депутатов. Если у них есть такое желание, если люди 2 руками говорят «присоедините нас к городу», пускай присоединяются. Если не спрашивая их об этом, насильно идет присоединение, я категорически против. У поліцилі вважають, якщо уряд усе ж ухвалить таке рішення, у передмістях Одеси виникне значне соціальне напруження. Адже примусове нав'язування громадам чужої думки обов'язково призведе до протестів. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці телеканал Інтер, Одеська область.